До повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Василь Романюк був підприємцем, розповідає двоюрідна сестра загиблого Людмила. Він мав своє підсобне господарство, він займався, у нього дуже великий був питомник на собак. Прекрасний був брат у мене, дуже добрий, дуже розумний, завжди допомагав нам усім. Завжди підтримував нас у всьому. Василь був справжнім патріотом своєї батьківщини, каже сестра загиблого. З перших днів він сказав, що я тільки піду захищати нашу країну, тому що це мій поп, так я повинен виконати свій обов'язок. Ми йому казали: Вася, може ти одумаєшся? Ні, і навіть ніхто мене не спинить, і навіть ніхто нічого мені не може сказати, я йду. Веселий, щасливий, не прощався, тому що ми споживали морозу, яка так, Вася, ми тебе чекаємо вдома і все. Дзвонили, все було добре, і тут отака трагедія. Світла, добра людина, яка була задоволеним життям. І спілкувався з нами, підтримував родину. Василю Романюку назавжди 46. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Упокой, Господи, душу спочило раба твоєго. Упокой, Господи, душу спочило раба твого. У загиблого залишилась мати та сестра. Поховали Василя Романюка в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.